може бути краще, може бути краще, як може бути краще, може бути краще. Привіт! Мене звати Ольга Ковальчук. І це подкаст «Як може бути краще». Подкаст про життя. Як проживати своє життя у легкості та задоволенні. Як жити узгоджено зі своєю душею. Як створювати гроші і дозволяти собі більше. Подкаст про легкість в житті, бізнесі, в роботі, у відносинах. Як може бути ще краще. Подкаст для творців свого життя. Як може бути краще, може бути краще, як може бути краще, може бути краще, як може бути краще, може бути краще, як може бути краще, може бути краще. Перший випуск цього подкасту буде з такою темою. Від топ-менеджмента, бізнес-леді до провідника. Мій особистий шлях. Виклики, падіння та перемоги. Ну що ж, всім привіт, мене звати Ольга Ковальчук, на сьогоднішній день мені 37 років, я мама трьох прекрасних дітей, в мене два синочка і лапочка-дочка. І за свій шлях, за свої 37 років я пройшла дуже багато всього від бізнес-леді, від людини, яка створює свою кар'єру, яка взагалі навіть не думає про ту, про якісь медитації, про йогу чи ще щось. І я зараз хочу розповісти, який був мій шлях і як мене привела доля до того, що зараз я роблю, до того, що я зараз вже є провідником для багатьох людей. Як це відбувалось? Все своє життя мене виховували таким чином, що я маю бути сильною, я маю бути самодостатньою, я маю гарно навчатися, я маю класно комунікувати з людьми. Тато мені показував це на своєму прикладі. Він багато накручував цієї от сили, всього, що все можливо. Я за це дуже йому вдячна, але дуже багато якихось моментів, які потім в своєму житті я виправляла. І все своє життя з народження, ну, скільки я себе пам'ятаю, я пам'ятала, що я повинна бути кращою, що я повинна бути краще, ніж всі, бо ми так жили, мої батьки так жили, і я навіть відчувала це все в суспільстві, в якому ми жили, тому що мій тато досить багато всього досяг на той час. Моя мама, вони поламали шаблони взагалі життя. Зараз трошки хочу розказати їх історію, для того, щоб ви зрозуміли, які в мене взагалі характери, які в мене гени, да, і з чим я прийшла. Мої батьки – люди з села, тато з Львівської області. Він народився в 51-му році. В родині заможні достатньо, його батько був, господи, як це, головою сільради, ну, тобто, якась в нього була дуже класна позиція, і він був після війни, він пройшов фронт, і в родині мого тата навіть були наймити, тобто, це люди, які працювали на них. Ну, це була прям така багата родина, да? Тобто, в них були наймити, як тато казав, я пам'ятаю, наймита Івана. Тато, мій друга дитина в родині, і вони жили в селі, багато працювали на полі, там тощо, да, вони були заможні, але це було дуже такою важкою працею, да, це зморена важкою працею. І тато десь, не знаю, в 12 років зрозумів, що він не хоче так жити, що він хоче побачити світ. Уявіть, да, собі там 60-ті роки Радянського Союзу, можете подивитись багато фільмів, що дивилися, що ну неможливо було виїжджати за кордон. Тобто Радянський Союз був закритий. Навіть не давали візи, ну не візи, а дозволи виїжджати якимось акторам, да, відомим людям. Тобто це було завжди дуже, ну, дуже-дуже-дуже складно. І тут якийсь хлопчик з села вирішив, що він хоче побачити весь світ. Тоді ж ніхто не думав, що скоро не буде вже Радянського Союзу, тобто вони жили, він народився в Радянському Союзі, да, і жив своє життя. Ви уявляєте, да, 50-ті роки він навчався в школі при газовій лампі, тобто в них навіть електрики не було. Але була ця мрія в нього, вона його гріла, як він мені казав, все його дитинство, він дивився якісь там журнали, Крістіанка тощо, і він там дивився про щось закордонне і мріяв про це. І в 15 років він десь почув, ну, я завжди кажу, чому підкаст називається «Як може бути краще», тому що коли в тебе є дійсна мрія, твоя місія, ти відчуваєш, для чого ти взагалі в житті живеш, Всесвіт починає підлаштовуватись під тебе і дає неймовірні можливості. І ось що робить людина?
більшість людей не бере ці можливості, вона їх нехтує, обіцінює, а потім все своє життя згадує і каже, ну, було, але я там не зміг там чи тощо. І ось мій тато, його життя, да, його вело, він десь почув, що можна вступити в мореходку, і таким чином можна піти служити на флот. Це був не військовий флот, це був торговельний флот. Туди можна було потрапити, і можна було ходити, бо на судах ходять, а не плавають, можна було ходити в різні країни. І просто уявіть собі, з Львівської області він поїхав у Владивосток. Він мені розповідав, як він їхав, по-перше, нікому не сказав, бо його ніхто нікуди не пустив, бо це дуже далеко. Ну, це просто на той момент це нібито як в космос літати. В нього не було достатньо грошей, тому що ну він там щось собі не складав, щось там десь заробляв, в нього не було грошей. Він каже, в мене був квиток до Москви, а потім я думав, якось якимось чином я доберуся. І він знайомиться в аеропорту Москви з якимись мужиками, він каже, вони були набагато старші, вони там пили якусь горілку і пригостили його. Він розповів свою мрію, і вони дали йому 100 рублів на той час, щоб він міг долетіти до Владивостока і здійснити свою мрію. Це не було так легко, да, супер. Але факт в тому, що мій тато відвідав більше 140 країн, мені здається. Ну, тобто більше 100 – це точно. Я зараз не буду казати, чи 140, чи скільки, але більше 100 країн. Тобто він обходив, де тільки можливо, в Радянському Союзі. Це так, тато мій, моя мама. Дівчинка з дуже бідної сім'ї, тобто в них дуже бідна сім'я. Вони переселенці з Білорусі, коли їй було 5 років, це якраз 60-ті роки, коли був Хрущов, і вони розвивали Крим, коли Крим віддали Україні. Це якраз той час був, бо Крим був до України, Крим був просто поле, степ, там не було нічого взагалі. І коли Крим віддали Україні, Українська СССР почала Крим робити Кримом той, який ми знаємо. І запрошувати людей зі всього Радянського Союзу, як на нові землі, приходьте, ми вам будемо допомагати, приїжджайте. І ось родина моєї мами з Білорусі, у них було 6 дітей, моя мама наймолодша, їй було 5 років, вони приїхали в Білорусь для того, щоб відкривати Крим. І мама розповідає, що вона пам'ятає цей свій час, вони приїхали, їм не було де жити, 6 дітей, її мама випивала, тобто вона вже була така алкогольна залежна. Було дуже тяжко, там їсти не було, так, щоб ними хтось займався, як дітьми, такого взагалі не було. Навіть мама питає, мама, ти колись там з своєю мамою розмовляла? Вона каже, які розмови, ну, такого взагалі не було. Але моя мама, дивлячись на все це, вона розуміла, що ну, вона так не хоче. Ще була така історія, і в тата, і в мами в 50-ті роки, 60-ті роки дітям наливали алкоголь. Тобто це було абсолютно нормально, коли за столом наливали вино дітям. І моя мама каже, ну, тобто, 6 дітей. І моя мама була завжди противницею цього. І за це її не дуже любив батько. Він казав, що ти тут розглагольствуєш? Моя мама ніколи не пила, то вона була проти цього. Але це була абсолютна норма. Ну, що сказати, зі всієї родини моєї мами, тільки моя мама і моя сестра, ну, скажімо так, нормальні. Всі інші, ну, м'яко кажучи, когось вже нема, у всіх алкогольна залежність дуже серйозна. Але вона відчувала також всередині, що вона каже, я відчувала, що я народилась для чогось більшого. Я народилась для того, щоб ходити доїти корів, все жити в селі, пити спиртне. І вона також мріяла. Вона не знала, що, як. Тобто в неї взагалі, так що тато там, у нього була чітка мрія побачити світ. Моя мама, вона просто хотіла вирватися з цієї бідності. Вона хотіла класно жити, дозволяла собі багато. І потім, коли вона була також там в пубертатному періоді, там 12-13 років, вона каже, в їх село приїхала знайома дочка якихось там, ну, хто там в селі жив. І вона приїхала, типу, мама каже, таким класним чемоданом, таких чемоданів взагалі в житті не бачила, ну, тобто, там класно вдягнута, видно, що в неї є гроші. І моя мама пішла її розпитувати, а що це ти таке робиш, де ти працюєш, ну, як це? І вона їй розповіла, що вона закінчила Сімферопольське кулінарне училище, і вона зараз працює на цих торгових судах, вона їздить по всьому світу, вона має можливість купити собі там щось іноземне, в неї класна зарплата. І моя мама от ось тоді в неї відкрилась, це я теж так хочу, хоча моя мама не любить взагалі
взагалі готувати, але вона класно готує, вона не любить цього робити. І вона вирішила, що це її білет. Вона почала дивитися в ту сторону, як їй вступити в це Сімферопольське кулінарне училище. Хоча вона жила не в Сімферополі, вона жила в Жанкойському районі, зараз де живе її брат. І вона почала шукати, бо батьків взагалі не було грошей, ну тобто взагалі. І вона там робила на якихось роботах для того, щоб забезпечувати себе самі. І вона вступила в це кулінарне училище. І вона розповідає, що ну не всіх же ж брали, не всіх, хто закінчував кулінарне училище, брали. Там треба було бути найкращою. І ось мама собі поставила за мету бути найкращою. І вона це зробила. І також долею долі. Вона потрапила також в Владивосток, і там познайомилися з моїм татом, ну і потім в них з'явилася любов, ми і тощо. Це я вам розказала, да, щоб зрозуміти, які взагалі, в якій сім'ї я виховувалась. І ось коли я все життя жила про те, що я повинна там мати найкраще, там досягати, да, тобто досягати найкращого. Мама так, тож мама досягала, тато також досягав. І в мене не було іншого шансу, як там бути директором, якимось топ-менеджментом, не просто в якійсь компанії, а там в великій компанії, да, там в міжнародній компанії. І так я по життю рухалась. І ось я пам'ятаю, був 2010 рік. Я вже була на досить високій позиції в своїй компанії, в якій я працювала міжнародній. Я була вже директором і директором відділу. І тоді моя колега Маша запросила мене на йогу. У нас навпроти офісу була і є студія Сідерського, і там проводили йогу. І вона мене запросила туди, і я дуже добре пам'ятаю себе. Я прийшла на цю йогу. Там потрібно було, я ходила в тренажерний зал до того. Тобто я розуміла, як качати собі там сідниці тощо, але зовсім не розуміла, як це розслабитись. І ось там ми поробили якусь йогу. Ну, це була така хатха, тобто вона була досить така жорстка. Але потім була шавасана. Йох, він палив якісь палочки, включав якусь музику, каже, все, розслабляйтесь, відпливайте. І я пам'ятаю, я лежу в цій шавасані, а в мене в голові там всі мої отчоти, все там. Ну, я думаю, що за херня, яка вже взагалі шавасана, які медитації, що ви тут кажете? Тобто в мене потік думок був просто нескінченний. І оце було таке моє перше касання. Я зрозуміла, це все фігня, от треба йти працювати, робити контракти, їздити по всьому світу. Ось це, да, працює. А ось це ваше розслаблення, це фігня, це не працює. Ха-ха, судьба мене підвела до іншого. Але таким дуже ключовим переломним моментом сталося дві події в моєму житті. Це Євро-2012, коли я для своєї компанії зробила неймовірні речі, і я хотіла отримати, як я вважала, достойний бонус, але мені заплатило в 10 разів менше, ніж я просила. І тоді я образилась, дійсно образилась, і вирішила, що ні, я більше не буду працювати на якогось дядю. Причому так було так, що я як middle management, да, там, в мене була позиція директора, я була мідл-менеджментом. І, тобто, до власників, до всіх, взагалі не дійшло, що це зробила я. Все це презентували директори, ну, це ж вони все зробили, да? Тобто, вони там виграли всі ці тендери, принесли дуже багато грошей, ну, типа, ну, як це завжди робиться, да? Чужими руками. І я зрозуміла, що я не хочу марнувати своє життя, заробляючи гроші комусь. Я не розумію, на що вони витрачаються. Я тоді вже почала задумуватись, а на що взагалі витрачають ці гроші. Як люди живуть. Ну, тобто, мені дуже багато було цих запитань. І це було така пусковий скачок, що я зрозуміла, все, я більше не хочу тут будувати ніяку кар'єру, я більше ні на кого не хочу працювати. Я хочу робити тільки те, що допоможе мені відкрити себе і відкривати інших людей. Я не знала, що це буде взагалі. Тобто, ні при яких наставниках. Тоді був вже Інстаграм, але він такий був там завтраки, уточки. Ну, тобто, це був 2013 рік. Ну, це було взагалі там, не було такої площадки, яка вона є зараз. А потім я народила, тоді я вже прийняла рішення, що я вже не хочу продовжувати, але в голові дуже було багато установок, і я думаю, на чого я буду звільнятися, я вже до там піду в декрет, мені ж потрібно було там книжка моя, як її там називають, трудова, і стаж роботи. Я народила першого сина в 2014 році, тоді сталася перша трагедія в моєму житті, це забрали мій рідний Крим, я кримчанка, для мене Крим це... Ну, от нібито в мене забрали частину моєї душі, навіть не ногу, не руку, прям частину моєї душі, бо Крим мене завжди наповнював, він давав мені дуже багато енергії, я раз на місяць точно літала в Крим, от точно. І тут забирають Крим, я не розумію, як це, потім, звісно, я їздила, але це вже було там, і був інший Крим. Я уходжу в декрет,
і замолкає мій телефон, мені вже ніхто не дзвонить, я вже нікому не потрібна на роботі. Ну, я потрібна, але всі знали, там маленька дитина, мене не турбували. І я дуже багато часу проводила наодинці з собою. Так сталося, що ми заїхали в нову квартиру, я вішала штори вагітною, а вночі я народила. Тобто навіть один день не переночувала в новій квартирі. І у нас дуже багато чого було замовлено, але ще не доставлено. У мене не було телебачення, у нас досі немає телевізора, до речі. У мене ще не було інтернету, і в мене не було дзеркал. Тобто я жила в своїй шикарній квартирі, але в мене навіть кухні в мене не було тоді ще. І я дуже багато часу проводила з собою, з дитиною. Ну, коли маленька дитина народжується, всі знають, що вона дуже багато спить. Проснулася, поїв, там позмінили памперси, і він далі продовжує спати. І я дуже багато почала слухати різні книжки. Я багато слушала Зеланда, я багато слухала Джона Кехо. Подсознання може все, Діспенза. Я почала все це їсти, як з голодного краю. Я просто не могла наїстися. Я поглинала книгу за книгою, це просто було щось неймовірне. Тоді я почала, коли стається в житті тиша, ми починаємо слухати себе, а не все навколишнє. І я почала слухати себе і шукати. В цей час я намагалася створити щось своє. Тобто, коли я працювала ще в своїй компанії міжнародній, в мене вже було два бізнеси, так сталося, вони до мене прийшли дуже легко. З 2010 року в мене була велика транспортна компанія, там, де працювала більше 80 людей, і ми працювали з міжнародними компаніями тільки. І в мене була мойка автомобілів на вулиці Фрунзе. Ось, там, на 5 боксів. Тобто, в мене були ще бізнеси, але в нас були керуючі, тобто, я була як інвестор, і я вдохновитель, да, тобто я вдохновляла ці бізнеси. І коли я вже сіла з декретом, дитина моя трошки підросла, їй вже було там ріки три, я почала замислюватись, а що мені робити? І я почала думати, які б мені бізнеси. У мене було дуже багато всього, я відкривала свій бренд одягу, тому що в мене є вкус, стиль, мені подобалось, як я завжди всі свої речі шила до цього, і навіть там в Лондоні, я пам'ятаю, в Ізраїлі, мене навіть зупиняли на вулицях, казала, боже, де ви це купили, я хочу таке саме. Я зрозуміла, тоді якраз пішов тренд на все українське, і я почала робити свій бренд одягу, але ви чули, да, якими людьми я була взрощена. Я все це робила просто по максимуму. Тобто я замовляла тканину на фабриці Liberty в Лондоні. Це фабрика, яка робить тканини для Gucci, для Dolce & Gabbana. Тобто це був топ of the top. Я хочу, щоб люди отримували якість. Тим паче це під брендом українське. Я замовляла найкращі нитки омановські, той, хто розбирається хоч трошки в цьому. Ви розумієте, який це рівень. Ну, тобто, це Бентлі, якщо переходити на автомобілі. І в мене це класно все йшло, але собівартість була дуже-дуже дорога. Тоді працювали всі магазини таким чином, що вони брали тільки під реалізацію, потрібно було надати багато розмірів, тобто, тут було дуже-дуже великі вкладення, і воно поверталося в нуль. А я все ж таки, як бізнесмен, я бачила, що це не моє. Я потім за рік закрила цей бізнес, але він був досить успішний. Нас друкував італійський Vogue. Алла Костромічова сама писала нам, подаруйте мені там якісь речі, тобто вона навіть відмічала. Ну, тобто, це було реально потужно, класно, але, знаєте, дуже класно, коли ти відчуваєш себе, от відчути, що ні, це не моє, зупинитись, не дивитись, скільки грошей там залишилось, скільки було роботи зроблено. Я почала це відчувати, і це, я вважаю, найдорожче в житті, і для чого взагалі я роблю цей подкаст. Взагалі, для чого я роблю все, що я зараз роблю, щоб от кожну людину, яка стикається зі мною, яка готова відкриватися, провести до цього стану. Цей стан називається правда. Коли ми не живемо в ілюзіях, коли ми живемо в тому, що ми починаємо відчувати себе. І знаєте, іноді вчасно зупинитись, це набагато краще, ніж тягнути за собою те, що нам вже не потрібно. І ось дуже багато людей, точно знаю, не можуть зупинитися, бо включається голова, а я там грошей вклав, або там в мене діти, наприклад, або там ще щось. Ну, тобто багато, да, всього. Потім в мене був салон краси. Був період, коли пішли дуже популяризація б'юті-барів, і також це було дуже випадково. Я летіла на тренінг Тоні Робінса в Лондон, і так виявилося, що моя знайома також летіла, ми зустрілися там домовити, що ми там будемо робити разом, ну, тобто, і вона каже, я відкриваю б'юті-бар. Я кажу, оу, я теж хочу б'юті-бар. Вона каже, ну,
давай. І ми якось разом почали відкривати. У мене просто були гроші, вони лежали, я не знала, куди їх діти, я почала їх сувати де-інде, да, для того, щоб вони, бо я вже тоді почала вивчати фінансову грамотність, що гроші не повинні лежати, вони повинні працювати, і от я їх насилувала, щоб вони працювали. Салон краси у мене був в операційному нашому розпорядженні рік. Я завагітніла другим сином, моя партнер завагітніла своєю дочкою. Ми зрозуміли, що ми не хочемо також цим займатися. І класно, що це було дуже кайфово. Я зрозуміла, що я рухаюсь в своєму темпі, тому що мене почали оточувати люди, які також не беруть самі собі. Ми просто сіли, вона каже, мені вже пофіг на ці гроші, давай будемо щось вирішувати, я вже не хочу туди їздити, я вже не хочу цим займатися. І я такий класний стратег, я про себе зараз кажу, у мене приходять геніальні ідеї інколи, і я кажу, слухай, нащо його закривати, давай ми його перездамо. І чесно кажучи, коли ми його перездали, ми почали заробляти більше, ніж ми заробляли, коли він був в операційному управлінні. І так от відбувалося. Потім у мене вже підходив кінець мого декретної відпустки, моєму сину було 2.5 роки, до мене звернувся мій директор і каже, я хочу, щоб ти вийшла на роботу. Я тоді не знала, що мені взагалі робити, це було між салоном, тобто я закрила лоск свій бренд одягу, і в мене такий був вакуум, я не знала, що мені взагалі робити, і я думаю, окей, може і вийду на роботу знов, там я дуже багато всього знаю, я так себе прокачала за ці 2.5 роки, я навіть, напевно, зараз принесу дуже багато нового. І дійсно, я повернулася на роботу, і це було кайфово, тому що мені дали все, що я колись мріяла і просила, мені це дало дуже просто. Але люди не готові були змінюватись, я всіх дратувала, тому що в мене багато енергії було, було класних ідей. Вибачайте, нікому це було не потрібно. Всі хочуть сидіти на своєму місці, отримувати зарплатню раз на 2 тижні і не напрягатися. Але всі мріють їздити на Бентлі, літати бізнес-класом, при цьому я нічого змінювати в своєму житті не буду. І коли я також зрозуміла, що я зливаю свою енергію, я звільнилась і поїхала в свій рідний Крим приводити себе до ладу. Я просто ходила на море, дуже багато часу проводила на самоті. Я вставала дуже рано, я вставала в 5, в 4, йшла на море, я робила там практики, йоги на берегу моря, наповнювалась. І коли я приїхала в Київ восени, до мене прийшла ідея створити свій марафон по фінансовій грамотності. Так, почався мій шлях провідника. Багато всього було, мені не хотілося продовжувати, бо мені ця тема вже не дуже цікава. Але кожного разу, коли ставалась якась біда в суспільстві, до мене поверталось дуже багато людей з подякою, що вони колись пройшли мій марафон, і це змінило їх життя. Перший такий це був крок в ковід, коли мені написало дуже багато людей, що завдяки тому, що вони пройшли мій курс по фінансовій грамотності, вони зараз в ковід можуть собі дозволити змінити професію, дуже багато людей змінили, що вони не тривожні, бо в них є гроші, в них є подушка безпеки, що вони можуть просто там 2-3 місяці або там скільки потрібно просто пожити, і в них не буде це як білка в колесі для того, щоб здобувати постійно гроші, щоб себе прокормити. Потім я вже опинилась туди, і всі ми опинились в такій ситуації 24 лютого, коли також в мене вже було 3 дітей, ми виїжджали, і я їхала, я просто пам'ятаю свій стан, бо я скільки років, до 4 роки в марафоні я розповідала всім людям, будь ласка, збирайте подушку безпеки, будь ласка, не треба ці гроші зберігати в ячейки, тому що у когось подушка безпеки – це сотні тисяч доларів, не треба їх зберігати в ячейки, не треба їх зберігати в гривні, тобто таких багато якихось моментів, і ось я просто пам'ятаю себе, я їду, да, відбувається, нам їдуть танки на зустріч, відбувається якась ні взагалі фігня, але я настільки спокійна, я знаю, що де б я не опинилася, в нас є гроші на багатьох картках, там на якихось рахунках, в тому, що ми створили. І це на фоні всього цього стресу мені давало таку впевненість в майбутньому, яка, мені здається, саме це, а для жінки найголовніше відчувати безпеку. Жінка відчуває безпеку тоді, коли вона знає, особливо, якщо це мати, коли вона знає, що з її дітьми все буде окей, з нею буде все окей. І тоді стрес відходить, тобто він не такий сильний, він відходить, і починаєш мислити якось більш реалістично. Тому що дуже багато людей в перші дні війни мислили в тотальній ілюзії. І досі іноді живуть в тотальній ілюзії. Вони взагалі не хочуть дивитися на своє життя. Вони взагалі не хочуть дивитися реальні речі. І ось цей подкаст я створила саме для того,
що, можливо, ви послухаєте зараз це, і у вас повідкриваються, як я кажу, якісь зернятка я вам посажу, вони потім повідкриваєтеся, і ви будете, почнете змінювати своє життя. Дякую за увагу. Це було довго, але я сама кайфанула, розповівши вам свою історію. Чекайте наступні випуски. Дякую.